А ми продовжуємо наш випуск. Один із найстаріших навчальних закладів Херсона – школа номер 2 – отримала нову, а головне – сучасну дошку. Такий подарунок у навчальний заклад передав депутат Херсонської обласної ради Юрій Рожков спільно із благодійним фондом «Реавіта». Подробиці прямо зараз. Вау! Ось тут теж та губка є. О, смотри! Давайте чуть-чуть вверх поднімемо. Біля новенької сучасної дошки відразу зібралися учні школи номер 2, що на Забалці. Хлопчики та дівчатка уважно розглядають подарунок, діляться своїми емоціями та сперечаються, в якому ж класі її встановлять. Такий подарунок школа номер 2 отримала від депутата Херсонської обласної ради Юрія Рожкова. Дошка пристосована і для письма, і для математики. Тож такий подарунок дуже довгоочікуваний. Вона дуже хорошо тим, що дітки самі можуть підняти, опустити, і руководителям, також класним руководителям, який веде урок, дуже удобно, що він на рівні глаз завжди. Ребенок на рівні глаз може собі писати. Доска є магнітною, дуже хорошо різні матеріали методичні приклеювати, можна сказати, магнітом. І ну, основна ціль в тому, що дуже хочеться допомагати школам, які знаходяться немножко на периферії. Цей навчальний заклад – один із найстаріших в області. Цього року Херсонська школа номер 2 відзначила 105 років із дня заснування. Деяке обладнання вже зовсім застаріле. Тож така дошка – великий подарунок і для учнів, і для вчителів. Насамперед тим, що вона має магнітну поверхню, що дозволяє кріпити додатковий навчальний матеріал у великій кількості, не пошкодивши його приколами. Окрім того, на новій дошці зеленого кольору якість тексту дуже відрізняється від написаного на коричневій дошці. Він чіткий і його добре видно з будь-якої парти. Користуватися дошкою почнуть вже з наступного тижня. Ось така дошка. Це дуже приємний подарунок від Юрія Геннадійовича. Дітям треба показувати найкращі речі, які існують, і користуватися ось таким чудостворінням, такою дошкою, яку можна піднімати вгору, роздвигати. Отже, ми дуже вдячні, нам дуже приємно отримати таку дошку. Як зазначив Юрій Рожков, на зробленому зупинятися він не збирається. Тож вже невдовзі учні і інших шкіл Херсона отримують також необхідне обладнання та спортивний інвентар.